На базарах та вокзалах на них полюють, а вони ховаються, як тільки можуть. Працівники військкоматів влаштовують справжні облави та їдуть навіть до інших областей по своїх ухилянтів-призовників. Молодиків намагаються переконувати словами, але коли призовники не чують, у хід іде сила. Обурені молоді люди пишуть дописи в соцмережах і викладають світлини військовиків, які на них чатують просто неба. Вікторія Ніконенко, більше. Що він порушив таке? Дзвонить він мені о пів на восьму ранку і каже, ну в такій жартівливій формі, подзвониш мамі, скажеш, нехай мені в'яже носки теплі. Мене забрали біля метро Лісова, зараз я сижу в автобусі і, ну, скоріше за все, повезуть у військомат. Це тепер Юля спокійно розповідає, як її брата просто похапцем забрали до війська. Тоді саме був день народження їхньої мами. Дівчина зізнається, в те, що таке можливо, не вірила, аж доки брат не прислав фотографії. Коли вони сиділи, хлопці, в автобусі, охоронці, два поліцейські, можна збільшити, їх охороняють, і у військовій формі чоловік. Тієї самої пори Генштаб бадьоро звітував про виконання плану призову на неймовірні 98%. Простіше кажучи, 17 тисяч молодиків направили до війська. Але ніхто не сказав жодного слова про методи набору строковиків. Некоторі воєнкоми хочуть собі упростити роботу, докомплектувати, тим більше лісна, ДВРЗ там недалеко, якраз можна ще тепленьких брати. У день, коли Юлиного брата забрали до військомату просто з вулиці, він, як і зазвичай, йшов на роботу. Юнака зупинили поліцейські, запитали документи та чи служив він в армії. Далі стандартна схема – автобус, медкомісія, військомат. Фактично його вкрали, як всі інші хлопці. Частина військових експертів, висловлюючи виняткове власне бачення, такі дії силовиків називають допустимими. Кажуть, якщо потенційний призовник самостійно не прийшов до військомату під час призову, він порушив закон. І на нього можна оголошувати полювання. Люди, які за своїм віком, за своїми фізичними даними повинні стояти на обліку у військовому комісаріаті і пробують цього уникнути, це повинно засуджуватись. Він в певний термін повинен стати на облік у військовому комісаріаті. Водночас аналітики в один голос твердять, держава недостатньо проводить патріотично-виховної роботи. Ніде навіть натяку немає на профільну соціальну рекламу. Бікбордів і соціальної реклами касательно срочної служби, касательно того, що дійсно Україні потрібна допомога, касательно того, що дійсно молодим людям нужно получить военные специальности и военное образование. Единственный лозунг, которым пытаются успокоить родители, это то, что призванные на срочную службу солдатики не будут задействованы в зоне операции объединенных сил. Но при этом есть немало свидетельств того, что они могут быть привлечены к каким-то там обеспечивающим работам. Саме так у Дніпрі минулого літа строковиків змусили працювати на приватного підприємця. Їм наказали вантажити бетонні бордюри на заводі. Такою рабською працею солдатів обурилися навіть випадкові свідки. Вони й зафільмували непритаманну армійцям службу. Працівники заводу тоді заявили, що солдати на підприємстві працюють легально. Срочники, так. Ну, така в нас служба. Сестра тих сам відправленого до армії строковика, каже, обурює насамперед зневажливе ставлення до юнаків. Її брат, запевняє Юля, сам збирався йти до армії на контракт. Та його випередили мисливці в погонах. Але маму зі святом стихійно перетворений на призовника юнак таки привітав. Вона йому телефонувала, він не міг говорити і вже так подзвонив, каже, мамочко, вибач, але я не міг раніше. У Генштабі, коли відео з кадрами полювання на призовників потрапило у мережу, запевнили – розберуться. Винні у несамовитих зусиллях будуть покарані. Я знаю, що сьогодні в місті Рівне вже була комісія, і я однозначно впевнений в тому, що посадові особи, які цю ситуацію спровокували, будуть покарані. Та чи зупинять слова генерала, промовлені у столиці, натхнених виконавців призовних планів у глибинці, очевидно, відповідь дасть лише час. Вікторія Ніконенко, Роман Сищенко, Андрій Романок, Спецкор, 2+2.